Вітаю, друзі! Я на протязі року досліджував кандидатів в мери Києва, робив висновки та ділився ними з вами. Тепер перед виборами я підбиваю підсумки. Прийшла черга розповісти про ще одного кандидата на посаду мера Києва. Отже, пройдемось по кандидату від «Голосу» Сергію Притулі. Поїхали! Значить, ключові фактори, на які варто звернути увагу. По-перше, Притула балотується тільки на мера, але не йде по списку своєї партії. Поясню. Наприклад, в списку «Батьківщини» першим номером йде кандидат в мери Олексій Кучеренко. А, наприклад, від партії «Сила і честь» на мера висунуто Ігоря Смішка, який також йде першим номером в списку своєї партії. Це означає, що вони збираються йти до Київради зі своєю партією. Куди збираються йти Притула у випадку програшу, мені не зрозуміло. Він не депутат Верховної Ради, щоб там залишитись. Отже, висновок. Притула просто така собі вітринка, щоб завести в Київраду потрібних людей. Потім шоумен повернеться до своєї основної діяльності. Тепер про родинні зв'язки. Теща Сергія Притули та Віталія Хомутинніка Лілія Сопельник стала винуватицею страшної аварії на Дніпровській набережній у Києві, через яку постраждала дитина Анжела Печеніська, яка постраждала в ДТП, перенесла 8 операцій. Протягом року вона не отримує виплат на допомогу, а з Лілією Сопельник після ДТП жодного разу не зустрічалися. Тобто ніхто з родини Сопельник-Притула їй так і не допоміг. Некероване авто у власному подвір'ї. У серпні цього року в одному із спальних районів Києва позашляховик, заткуючи на значній швидкості, збив жінку та її 9-річного сина. Потерпілі фактично були під автомобілем. Сторонні люди, які побачили цю дорожньо-транспортну пригоду, вони вживали всіх необхідних заходів для того, аби витягти потерпілих безпосередньо з цього автомобіля. Складно було, але все-таки це вдалося. Майже одразу постраждалих забрали до лікарні. У хлопчика діагностували перелам ребер та тазової кістки, а також струс мозку. А от стан матері гірший. Роздроблені ключиця і таз, черепно-мозкова травма, пошкодження внутрішніх органів. На той момент лікарі втішних прогнозів не давали. Як з'ясувалось, за кермом авто була 59-річна Лілія Сопельник. Теща шоумена Сергія Притули та екс-нардепа Віталія Хомутинника. За попередньою версією, жінка переплутала педалі, в результаті чого начебто і трапилась аварія. Як вас звуть? Мене звуть Печеніжська Анжела Леонідовна. Мій син Ростислав. Зрозумів. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтесь після ДТП, після того, як у вас автівка врізалася, пані Сопельник? Зараз, звісно, я краще себе почуваю, ніж після реанімації одразу. Але це далеко не хороше стан. І, звісно, порівнювати його з станом здорового людини просто не приходиться. А дивіться, а вам пропонували якусь допомогу, та сторона, яка зараз обвинувачується в суді? Ну, наскільки я розумію, вони дуже добре розповідають про те, як вони хочуть нам допомогти. На самом деле, я б не сказала, що вони допомагають. Могу сказать, мне очень не нравится поведение как адвоката, так и зятя Лилии Сопельник Сергея Притула, потому что он везде сейчас начинает заявлять о том, что мы отказывались от помощи, что мы все встречи отклоняли, то есть мы шли в окно. Вот хочу сказать, что человек просто бессовестно врет. Я, конечно, понимаю, что он сейчас борется за мэрскую табуретку, но не стоит так врать там, где, в общем-то, была беда. Беда большая. Если бы они хотели помочь, у них была вся возможность. И адвокаты мои согласны были говорить, и счет был открыт. Пожалуйста, никто не скрывал. Хотите, помогайте. Но за все это время ни Лилия Сопельник в реанимацию ко мне не пришла с врачами поговорить, как мое состояние. Ни сама вот эта вот Притулы семья, хотя они рассказывают, как они прекрасно нам помогали. Вот это вранье, конечно, честное слово. Вот обвиняет кого-то в политических целях, хотя сам эту аварию и использует в политических целях. Как говорится, негативная реклама тоже реклама.
У дружини Сергія є старша сестра Світлана. Вона одружена з мільйонером, екс-регіоналом і депутатом Віталієм Хомутинником. Нагадаю, це довірена особа Віктора Януковича. Багато років очолював молоді регіони. У 2014-му просував диктаторські закони. 59-річна Лілія Сопельник родом з Донецька. Батько дружина Притули родом з Росії. Був членом партії «Трудова Україна» і партії регіонів. Також був помічником у свого депутата-зятя Віталія Хомутинника. Тепер про скандали. Притула був спійманий на брехні з передвиборчим гаслом «Я тут живу». Виявилось, що пару років тому він вже заявляв, що живе в Бучі під час реклами одного з житлових комплексів. Тоді Притулі дорікнули, що за гроші він жити буде де завгодно, аби тільки платили. А ще він просто переніс свій комерційний меседж в політику. Скандал з ремонтом в приміщенні видавництва «УТОС». На початку літа Притула заявив, що спрямовує 8 тисяч доларів на ремонт приміщення видавництва «УТОС», після чого бригада, яку направив Притула, все в приміщенні розламала та зникла, через що заблокувала роботу видавництва. А підприємству довелося закінчувати ремонт за свій рахунок та влізти у величезні борги. Ну, от на даному етапі ми зараз робимо ремонт. Значит, нам помог на каком-то этапе вот Сергей Притула, потом это все остановилось, и сейчас мы делаем это все своими силами. Это очень тяжело, мы просто влезаем в невероятные долги. Ну, предприятие не может реально работать, ни редакция, ни жилые помещения, потому что все перекрыто, все в ремонтном состоянии. Сергей Притула предложил ремонт, который мы хотели, ну, он предложил нам как бы вот сделать часть ремонта, а получилось, что зацепил вот весь первый этаж, потому что демонтаж произошел. А поскольку произошел демонтаж, то теперь это нужно все восстановить, и не просто восстановить, а сделать, ну, нормальные условия для незрячих людей. И теперь мы действительно стали заложниками ситуации, потому что нам нельзя в такое помещение пускать людей, вот, и не работать тоже нельзя. Вот ситуация очень такая тяжелая, и мы просим всех откликнуться, если, ну, кто может нам помочь, чем может. Притула також зник аж до жовтня, але через те, що історія отримала розголос, з'явився та пообіцяв закінчити ремонт. Також, коли я розказав про цю ситуацію у своєму розслідуванні, замість того, щоб або вибачитись, або хоча б промовчати, тобто мовчки виправити свій косяк перед УТОС, Притула звинуватив мене у брехні. Ну, куди ж знати Притулі, що мене можна звинувачувати там у токсичності, у ядності, бо поганим людям я роблю, м'яко кажучи, дуже неприємно. Але ніяк не можна звинувачувати мене у брехні. І тому Сергію ця історія матиме продовження. Тепер про команду Притули. Про команду я вже розповідав, там багато взагалі невідомих людей. А самих ярких це бізнес-партнер Тібібка Константин Багатов. Колишній член «Самопомочі», він там був у скандалі, після якого київську «Самопоміч» розпустили. Вони тоді займались махінаціями з незаконним виділенням ділянок своєму однопартійцю Марченко. Дуже дорогих ділянок. Вони за це голосували в Київраді. Тепер про професіоналізм Притули. Притула заявляв, що футбольний клуб «Динамо Київ» треба передати в муніципальну власність. Тим самим показав, що не знає і не розуміє пріоритети міської влади. Перетворення такого елітного футбольного клубу на муніципальний – це найкращий шлях його взагалі зруйнувати та поховати. До того ж, це десятки мільйонів доларів, які будуть витрачатись не на профільні міські цілі, замість витрат на соціальні потреби і розвиток інфраструктури міста. Притула заявив про бажання перенести столицю Києва в інше місто. Такі слова теж не лишили байдужими українців, особливо киян. Ну, навіщо мер, який не любить наше місто, та хай би і балотувався там, де йому подобається жити.
Про популізм в програмі, наприклад, з'єднати так званий Великий Київ лініями швидкосної електрички та легкого метро. Ну, для початку у нас немає своїх робочих систем легкого метро, щоб таке обіцяти. Ну і також немає того самого ідеального Великого Києва, тобто злагодженої воєдино влади в столиці і передмістях, щоб можна було координувати зусилля зі створення єдиної транспортної мережі. Ну, в принципі, там вся програма «Притули» складається з подібних космічних обіцянок. Також хочу нагадати, що «Притула» підтримав депутата Святослава Вакарчука і заявив, що Славко Вакарчук виконав свою обіцянку. Я до нього поставився з розумінням, то я його повністю розумію. А Святослав Вакарчук пішов з своєї посади і склав мандат, виконавши свою обіцянку, яку він дав людям перед виборами. Притула забув, що Вакарчук не виконав більше сотні своїх обіцянок як депутат, про що я також робив розслідування. Отже, кияни, якщо ви забули історію Зеленський-Голобородько, якщо вам потрібен некомпетентний мер, якщо вам потрібен шоумен, який не тримає своїх обіцянок, то голосуйте за Притулу. В описі до відео я додам всі свої розслідування по вищесказаному про персонажа. Не забувайте підписуватись на канал, та щоб у нашій владі було менше брехунів, популістів та непрофесіоналів, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!